Seanul ca cori sau stele. Ia chiama șirom, ia chiama șirom, milorine. Ia chiama șirom, ia chiama șirom, domnului Paulinez. Як я марширував, музичка виграла. Люди затішли, люди затішли, дівчина плакала. Люди затішли, люди затішли, дівчина плакала. Дай Боже вам здоров'я! Гуляємо!
su, Dio se no, ogni cosa vi possa divertire. Crescenti tu, si muore, vostro rischio, dopo il cosa c'è? Cosa c'è? Non qui siamo lontani. Cascio di lui, sama staio, sciolti me. Thank you.
що ти хоче? Крім того, що їсти. Душа бажає свята, а свято нам дарує молода пара. Тож рабовством порадуємося закликати завітання наших шановних поважних старостів. Шановні Назарі, вітаю вас з великим святом. Бажаю вам насамперед самого гнісного здоров'я, дуже вірного кохання і багато дідочок, як вони без дідочок, щоб завжди були веселі і здорові. Все вам найкраще. Шановні вас, обласні, ось прийшла наша чарівна старостівна, Боже мій, чар зілля. Дорогі молодята, день єдиний в житті, лише такий буває, дві обручки золоті, вас удвох з'єднали, вас із святом, вас із створенням сім'ї, ця рідня вітає, зичим, щоб печалі всі, дім вас обминали, завжди в злагоді живіть, речей не живайте, один одного любіть, мати днів не майте. Гірко. Гірко, панство! Старостівна просить гірко, засолодити старостівні треба. Староста три рази лише була, а молодий раз і то гонорово. Так, панство, просимо другого старосту. Починаючи від Гірко! Саш, Тарас, стоп! Тарас, ти в прольоті, ти в прольоті! Вставай, вставай! Побалдів і хорош! І так, для старости! Співаємо разом! Не будем доїти, ту корову кинуло, нехай поцілує! Староста, старостівну! Гірко! Щирі вітання. Почнемо, як завжди, з мужчини. Він так скупо, але файно. А старостівна любить себе розложити. Так, просим. Дорогі молодята, новоспечені наші, хотів би я вам побажати поменше лаятися, побільше любитися. Поважати один одного, цінувати, спільно будувати своє щастя, добробут. Ну і що ще? Здоров'я, щастя і, як правило, побільше діточок, як в небі зірочок, побільше діточок. Дякую. І вам. Старостівна. Старостівна. Пані Галя, розможись то так. Шановні молодята, ми вас сьогодні вітаємо з вашим цим святковим днем, незабутнім днем. Бажаю вам щастя, здоров'я, любові, поваги одне до одного. Саме головне розуміння, що ви одне одного могли зрозуміти, підтримати. Здійснення ваших всіх мрій, бажань, то, що вам сьогодні бажали, що вам тут відбулося з корицею, що вас Матінка Божа охороняла, зберігала вас. Всього Гірко. Ось старостівна крикнула Гірко. І так дружно крикнемо разом Гірко і молода пара цілується. Гірка я, гірка я, вода. Go!
Музики граємо далі, поїхали! Під столом не колишуться вітри, вітерек серед болота заснув. Вітерек загнала, лакуча гітара, і падлі вчина встрічала. Танцюємо, всі вітаємо молоду пару. Поїхали! Три друзі, дай Боже вам здоров'я! Віркати у вас соловіни затовкали трави. Садом дали бунні трави, хлопці кучеряні. Навертаю цілу дому всі з арбузами. Що ж ти робиш, що солино з тими линями? І співає верховина, цінко пісня лине. Цінко! Василино, Василино, Італіно, любові. Легонько, хопа, хоп, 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 і зрости води не боїти, знаю, добре знаю, та чомусь твоєї хати також не минаю.
посмігнися, озвися, верховинка люба. Стану я твоєму серці золотим від луння. І сива є верховина, свінько пісня лине. Свінько! Василино, Василино, люба, Василино, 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 файна, а файна, файна, Василино. Кавалерка, підтримаємо Віталіно, підтримаємо Василино. Челлендж, дівчата, для вас. Поїхали разом. І співає верховина, дзвінко пісня лине. Ай, Саліно, ай, Саліно, ай, люба, ай, Саліно, і Саліна, ай, Саліно, файна, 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 ай, Саліна. Біля хати Василини затовкали трави, затовкали бувні трави, хлопці кучеряві. Та вертаємся додому всі з арбузами. Що ж робиш, Василино, з ними легняти? І співає верховина, світло після лине. Світло! Василино, Василино, Ельма, Василино. Василино, Василино, файна, Можна носик повернуть, і можна хвостик отрихнуть, і пути задалі будь гріща, гря-гря. І природа хороша, і погода хороша, і не зря поянуша, не зря, не зря. Неуклюжий бегемот ничего не разберет, но старательно поет, кричит, гря-гря. На мгновение надо Гесала сради. Мы теперь утята и так прекрасно на свете жить. Нам грани надо без слова сроди. Теперь у тебя и так прекрасно на свете жить. Quack, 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 quack.
повилазили качки, повилазили качурі на танцю. А веселих на утят быть похожими котят, быть похожими котят, не зря, а все за мной им все фигуры, да одно им все фигуры, да одно и горяча, горя, горя. Даже бабушка и дед в росте 80 лет, за утята я сред крича. Оператор бегемота неуклюжий бегемот, вот он с камерой дает кричит, гря, гря. На мгновение надо, без слова сради. Теперь утята не так прекрасно на свете жить. Нам мгновенье надо, без слова сродить. Мы теперь утята не так прекрасно на свете жить. Маленькі качечки, качки і качурі. Щиро подякуємо молодій парі і крикнемо разом дякуємо. І я нашого поважного пана старосту, пан Володимир. Я перепрошую, не пан Володимир, а князь Володимир. Оплески, дівчата, цей чарівний. Симпатичний, чарівний кавалєр. Я не боюсь цього слова сказати кавалєр, тому що дивлюся, що очі горять. Правда, дівчата? Горять очі. Жінка може потушити, але горять. Ми бажаємо щастя, здоров'я, файної, веселої української забави. І Віта, і Назар, щиро дякую йому, що він їм старостує. І ця пісня звучить для нашого іменинника. День народження! Від Володі, щиро, для вас! Опуски, хе-хей! Молодіж! Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. Теплім колі зустрітися знову нам довелось. Всіх запрошуєш радісно не забути кого. З тим народжуєш і слова, хай лунають до світання. Нині друзі Ковина, що збувалися бажання. Дорогі друзі, хустинку на середину. Піднімаю все келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш і здувається все. Не нарощуєш і слова, хай лунає до світання. Виднім друзів є долина, щоб збувалися бажання. Не нарощуєш і слова, хай лунає до світання. Рівнім друзів є долина, щоб збувалися бажання. Шановний іменинник, тебе вітає молода пара, тебе вітають друзі, родина, гості і музика разом з тобою. Сьогодні відпочиваємо на файній українській забаві. А тепер всі руки вгору! Ей, Володю, привітаємо старосту оплесками! День народження, чи слова, хай лунає.
і до світання. Ливін друзів я коли дам, щоб збувалися бажання. І ще раз! Все народження чи слова, хай лунай до світання. Ливі друзів я коли дам, щоб збувалися бажання. Пане староста, з днем народження! Ще раз, оплески! Пан староста, хороший батько, хороший друг. А ти казала понеділок. Підем разом по барвіну. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, моя мила. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, моя мила. Гей, моя мила. Ти казала, ой, дорог. Поцілуєш, ради в сорок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, моя мила. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, моя мила. Гей, моя мила. Танець, файний український. Ти казала у середу. Поженемо ошереду. Я прийшов, тебе нема, підманула, відвела, моя мила. Я прийшов, тебе нема, підманула, відвела, моя мила. Гей, моя мила. Ти казала у четвер. Підем разом на зацен. Я прийшов, тебе нема, підманула, відвела, моя мила. Я прийшов, тебе нема, підманула, відвела, моя мила. Гей, моя мила. От-та-та! Шарок, кавалерка, от це танці! Увечері, вранці! Ти казала у п'ятницю. Підем разом під копинцю. Я прийшов, тебе нема, підманула, відвела, моя мила. Я прийшов, тебе нема, підманула, відвела, моя мила. Гей, моя мила. Ти казала у суботу. Підем разом на роботу. Я прийшов, тебе нема, підманула, відвела, моя мила. Я прийшов, тебе нема, підманула, відвела, моя мила. До роботи не лінива. Ти казала у неділю. Підем разом на весілля. Я прийшов, тебе нема, підманула, відвела, моя мила. Я прийшов, тебе нема, підманула, відвела, моя мила. Гей, моя мила. Тихі-тихі-ча. Тихі-тихі-ча. Я прийшов, тебе нема, підманула, відвела, моя мила. Я прийшов, тебе нема, підманула, відвела, моя мила. Гей, моя мила. Хто ж панство до забави? Забава на всі кошти. Yeah.
Гости. Тут ще пей. Один пей. Шановні друзі, от представте собі весілля в лісі. Отак як у вас і живе, а буває весілля в лісі між звірями. І було одне таке весілля. Вовк женився на лисиці. Ну так гризлись, не мирились. І для такого не було, щоб не посварились. І однако приключилось диво не таке велике. У лисиці народилось порося одике. Ну вовк лисицю доїдає, хоче докопатись. Від кіля воно взялося. Ну як могло це статись? А лисичка йому й каже, ну ти ж сам постарався. Назвав мене свинею, от свого дізнався. Кажете, затяв собі юначе, шануй свою жінку, не сварися з нею часто, бо підкине свинку. Чом до мене не прийшов? Милий мій дружок, світ пахучий білий, де ж ти бродиш, милий? Жду тебе, коханий вірний, зрозумі. Світ пахучий білий, де ж ти бродиш, милий? Жду тебе, коханий вірний.
тебе. А гузок мені ще хоче, він рине, рине. Цвіт пахучий білий, де ж ти бродиш, білий? Жду тебе, коханий, вірний, зрозумій. Цвіт пахучий білий, де ж ти бродиш, білий? Там молоді жовняри, мені горім купив. Там молоді
потім шовля, шовля ріки, Енгорів копів. Рів, рів, рів. Шовня ріки. Молода пара запрошує, друзі. Тан-тан-тан-тарай. Ой, просили батько і мати, і я дуже прошу. Ой, приходим на весілля, гості ви хороші. Беріть хлопці капелюхи, дай вишиті сорочки. Буде файна у нас забава, будуть файні дівочки. Ой, райсіле, в доброму я на квісіле. Ой, райсіле, купітиме хайлю точені. Ой, райсіле, в доброму я на квісіле. Ой, райсіле, у Карпатах ісіле. Купим файно валюнки, та й май мало уп'єм. А ви грайте, гудаки, у скрипки та й бубні. Ой, стелися, дерушенько, стелися, стелися. Бо два серденька гарячі, кудно зійшлися. Ой, райсіле, у доброму я на квітсіле. Ой, райсіле, гості всі разом! Ой, райсіле! У доброму я на квітсіле. А тепер пізне файна! Ой, райсіле, у Карпати висіле. Добровляни, не чути вас, а ну, де ви? Добровляни! Не чути добровляни! І разом! Гой, райсіле! У добровляни, крісіле! Гой, райсіле! У підемо хайлю погріє! Гой, райсіле! Ой, райсіле, у Карпатах ісіле. Ой, райсіле, у доброму я на квітсіле. Ой, райсіле, у підмерхальну кожілі. Ой, райсіле, у доброму я на квітсіле. Ой, райсіле, у Карпатах ісіле. Ой, райсіле, у доброму я на квітсіле. Ой, райсіле, у Карпатах ісіле. Іду сказав побутний заклад, так свого кохання маршрут. І знову сенсі, мому сенс, селень, це був найкращий мій день. Це найкращий день мого життя, і назад не треба ворожа. Я люблю тебе, як наріжений, ти моя кохана наречена. Це найкращий день, це найкращий день, і не передаль, що на істі все. Як тебе люблю, як кохаю я. Це найкращий день, того, що ти моя. Я щасливий, я танцюю. Я щасливий, я співаю голосно. Я тебе цілу цілую. Головному коханні повесло. І хай всі завтраки напишуть всі свої коментарі. Ми летимо з тобою, кохання, як ракета від землі. І знову в серці мому цень зелень, бо це найкращий мій день. Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття. Я люблю тебе, як наріжений, ти моя кохана наречена. Це найкращий день, це найкращий день, і не передать, що на інспі все. Як тебе люблю, як кохаю я. Це найкращий день, тому що ти моя. Найкращий день, це найкращий день.
тебе не дасть жодна із пісень. Я тебе люблю, як кохаю я. Це найкращий день, тому що ти моя. Це найкращий день, це найкращий день. І назад не треба вороття. Я люблю тебе, коханий жених. Кохала моя наречена. Кращий день! Дорогі молодяки, це для всіх, хто не знає, це наша учасниця Віталіна, колективу «Намисто». От такий дуже важливий для тебе день, ми просто не могли не прийти і тебе не привітати. Це просто у нас вже звичай. Розумієте, кого заміж видаємо, там і ми. Хочемо побажати тобі в цей день такого безмежного, безмежного щастя, взаємної любові, терпіння, довголіття і, звичайно, що кохання. І дароночок від нас і наші дівчата, яких зараз немає. Це Ліля, Настя, Ліда і так 40 учасниць. Сім'я велика. І ми вже трошечки старенькі, скільки нам уже? Ну, скоро 35 буде. Дарунок прийме від нас музичне вітання. Хотіла мене мати за музику заміж дати, а з музики я з маляра, ой, нема дома господаря, а з музики я з маляра, ой, нема дома господаря. Хоч і до ручками, розмахало ручками, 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 ручками. Ішло дівча бережком, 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 бережком. Несло грушки фартушком, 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 фартушком. Ми чуємо!
ліжком, над куточком хмариться блакить. А я хочу і не хочу вік тебе любить. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може й не пара, то ще не буде, сонце буде, що ж мені робить? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може й не пара, то ще не буде, сонце буде, що ж мені робить? Висить, ядко висить, але впасти мусить. Котра дітка файна, котра дітка файна, вийти заміж мусить. Котра дітка файна, котра дітка файна, вийти заміж мусить. Ох! Ансамбль на місто! Ну і звичайно по замовленню цю пісню написала наша Віта Черпак, тепер Віта Бігун. Так що вона в нашому репертуарі. Дякуємо за твою творчість. І я думаю, що ми ще будемо багато і багато творити. Чорноброва україночка, твоя калина, намистиночка, я синє море, у твоїх очах солодкий присмак, на твоїх вустах я чорноброва україночка, твоя калина, намистиночка, я синє море, у твоїх очах солодкий присмак, на твоїх вустах. Навіки я твоя, я твоя, я синє море, я калина, намистиночка, і не шукай такої в світі, більш нема. Я синє море, я калина, намистиночка, і не шукай такої в світі, більш нема. Я чорноброва україночка, твоя калина, намистиночка, я синє море, у твоїх очах золотий присмак, на твоїх вустах я чорноброва україночка, твоя калина, намистиночка, я синє море, у твоїх очах золотий присмак, на твоїх вустах. А Віта, бракувало твого голосу, бракувало. Намисто вас вітає. Чорноброва україночка, ва-ба-ба-ба, ва-ба-ба-ба, море у твоїх очах, ва-ба-ба-ба, ва-ба-ба-ба, є чорноброва україночка,
всі ваші ночі і дні, хай здійсняться всі ваші побажання. Нехай у всьому благає Бог. Долайте труднощі без всякого зусилля. Здорових та красивих діточок. Хай гірко буде тільки в день весілля. Гіркая вода, Настя поцілує пара молода. Гіркая вода, Настя поцілує пара молода. Бою. Але нам потрібен ще кавалер. Віта. Так, де ти кавалер? Та то не підходить, ви що? Ви ще собі найд... Я думав, що свата візьму, та то видиш. Але то нічого, я вам скажу. Хоч раз в житті потанцюєте файною жінкою, та як душа бажає. Сьогодні це в цьому танцю. І так, панство. Зараз, от дивіться, всі пари стоять, милуються одне одним, і зараз ми всі дружно. Я думав один танець провести, але бачу, що у вас так багато зібралося, що мусить бути танець голуба і голубки. Тихо! Віта і Назар, перша молода пара, яка представляє Назар голуба і молода голубка. Всі стаємо за ними, танцюємо всі разом, нікуди ніхто не тікає. Мамо, тримаємося кавалера. Так, виконуємо чотири так. Мама з татом обов'язково. Так. Голуби, тату все скажуть. Мама з того боку. Друга мама вибрала молодого голуба. Мама наперед. Стоп. Наперед. Пане музиканте, ви скажіть який приз. Ну, то, що буде приз, шановні гості, це головне. Якщо призу від музикантів не буде, то навіть ані-ані. Суперприз. Ми цілий рік того року, 18-й рік, ходили по весіллях, збирали гроші, по копійці збирали, для того, щоб представити прекрасний приз
для сьогоднішньої найкращої пари, яка буде представляти голуба і голубку. І так, всі танцюють, пішли по колу. Молода пара веде, молода голубка зліва, голуб справа. Махаємо крилами, полетіли по колу. Файно, пара за парою. Опа! Махаємо, махаємо крилами. Дівчата, не забуваємо за хвостик, не забуваємо за хвостик. Розвернулися в другий біг. Летимо пара за парою. Дивимося і милуємося голубом і голубкою. Наречена пара. Просто супер, це просто краса. Зараз кожен голуб цілює в дзьобочок свою голубку. Кожен голуб в дзьобочок свою голубку. Стоп, стоп, я перепрошую. Я ще не сказав головну річ. Дівчата, дзьобочок – це є губи. Крила – це є крила руки. Хвостик – це є сідниці ваші. Не лише хлопці, дівчат, але й хлопців. А носик то є носик. Кожний голуб має ніс. І так, полетіли пара за парою. Пішли в один вік. Опа! Свахи, тримаємося, тримаємося моцно. Опа! Зараз кожен голуб стає ззаді своєї голубки і кусає за хвостик свою голубку. За хвостик! Пане Газдо, за хвостик! Хвостик, хвостик! Стоп! Тут один голуб пасує. І так, де твоє? Давай дружину сюди, давай свою дружину. Ні-ні-ні-ні, а ви, де ваш муж? Так, ми чекаємо на вас. Без вас, пані Лесі, ми не почнемо. Ні, без вас ми не почнемо. Дайте сюди. О! Іде головний голуб. Так, а де той голуб, що? Цей, що? А, прекрасна доставка, дружні. А я ж бачу, я спочатку замітив. Така молода, симпатична і не хочете. І так тримаємо всі пари. Так, голуб, подивіться, який голуб. Красень. Красень. Полетіли. І так, стоп, не летимо. А кожен голуб кусає за хвостик свою голубку. Хлопці, клікнули на коліно. Ні-ні-ні, клікнули на коліно. Хлопці, клікнули на коліно. Клікнули на коліно. На коліно! На коліно! Дівчата показали хвостик! Показали хвостик! Хвостик показали! Кусаємо за хвостик! Хлопці, кусаємо! Та кусаємо! Ам, ням-ням-ням! Ану! О! Газда показує! О, це я розумію! Злітаємо! Полетіли! Пара за парою! За молодою парою летимо, махаємо крилами і... Весело пішли! Зараз голуб і голубка обертаються плечима одне до одного плечима і качаємося, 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 так буде, один лозико, качаємося, качаємося.
полетіли далі, полетіли пара за парою. Махаємо крилами, дівчата, не забуваємо за хвостик. Кожен голуб стає на місці, голубка два кроки від нього вперед, два кроки вперед, обертається до нього передом, передом, і скаче на нього, як жінка на черешню, як жінка на черешню. Скачемо, вискакуємо, з розгону вискакуємо, дівчата, на черешню, опа, тримаємо, тримаємо, полетіли, полетіли. Черешні сіломи! Черешні сіломи! Кидаємо, полетіли! Пара за парою! Пара за парою пішли! Зараз кожен голуб цілує в дзьобочок свою голубку. Дзьобочок, дзьобочок. І парує її ззаді. Скаче ззаді на неї. Ззаді. Хлопці лише не висіти, а просто ззаді. Полетіли, полетіли пара за парою. Голубка хвостиком. Віта хвостиком. Голуб стає на коліно і прикладає своє вушко до животика своєї голубки. Буде відчувати, чи буде лізти яйце в неї. До животика приложили. Пане староста, що там? Ясно. Голубка молода, але то ще таке. Як сім получи. А, то сім притулив. Назарчику. Добре сім притулив. Яйце буде. Нормально. І так, злітаємо! Полетіли! Пара за парою! Махаємо крилами! Розвернулися в другий бік! Крила, крила, хлопці, хвостик! Зараз кожна голубка цьоме носик свого голуба, і голуб бере її на крила, на руки. Голуб бере голубку на крила. Оце я розумію. Полетіли, дівчата, махаємо. Молодий полегоньки. Крилами, крилами махаємо. Махаємо крилами. Хлопці кинули! Кинули! Флайно, а ти розумів, голуби. Летіли пара за парою в другий біг! В другий біг! Весело! Отак, голуби, життя продовжується. Лесі починає з нинішнього дня. Як там? Гірські хлопці, дружка, тримаються моцно. Горяни, моценні, як звірі. Шановне панство, зараз голубки летять по колу, голуби, летите за козацький стіл, берете що-небудь, в дзьобочок, аби робити гніздо для голубкок. Салфетки, що є таке, що-небудь. За столик хто-небудь. Дівчата полетіли. Дівчата, летимо.
гніздо. Кидаємо з дзьобочка всю на середину. О, на середину з дзьобочка кидаємо. Дівчата, сідаємо, будемо нести яйці. Дівчата на гніздо. Сідаємо на гніздо, голуби летять по колу. І так, дівчата, хвостиком до середини, хвостиком до середини. До середини кола. Ти що ти вже щупаєш? Ти вже скоро. А, чи правильно гніздо стоїть? Правильно. І так, хлопці летимо по колу, дівчата хвостиком до середини. Пошір ще одну голубку в середину. В середину. Намістились, намістились. Хлопці крилами махаємо. Дівчата хвостиком, хвостиком працюємо. Тиснемся, може буде лізти яйце. Буде лізти, може, яйце. Голуби, летите в теплі краї, берете що-небудь їстивне у дзьобочок. Що-небудь їстивне. Так, музика звучить, голубки хвостиком махають. Хлопці в джобочок. Зараз кожен голуб стає напроти своєї голубки і годує з джобочка в джобочок. Дзьобочка в дзьобочок годує свою голубку. Дівчата, сидимо, сидимо, сидимо. Хлопці, взлетіли. Дай їм на доп'є. На доп'є, пити, пити, пити треба. Полетіли хлопці по колу полетіли. Махаємо крилами. Дівчата, хвостиком. Дівчата хвостиком працюємо. Мішаємо яйці, мішаємо. Зараз кожен голуб залітає з розгону наперед своєї голубки, пускає крила попід низ і пробує, чи вилізли яйці. Знизу, знизу, пане Каздо. Знизу яйці! Знизу! Спереду йому на вас. Як там щось було чи ні? Нема. Ялова. І так, хлопці, сідаємо на яйці. Дівчата взлітають. Хлопці, сидимо на яйцях. Так, хлопці, передом. Хвостик до середини. Дівчата крилами махають. Весело, хлопці, хвостиком, хвостиком. Мішаємо яйці, мішаємо. Дівчата крила догори. Але хвостик. Зараз кожна голубка стає напроти свого голуба, пускає крила попід низ і мішає яйці. Тепер мішаємо. Дівчата, знизу мішаємо. Мішаємо, дружка, покажи, як там. Знизу. Знизу. Дівчата, головне не відорві. І так, хлопці сидите на яйцю, дівчата взлітають знову. Вижу, що голубки довольні, яйці здорові, будуть голуб'ята.
мішаєм, я їх чіпчаєм. Зараз кожна голубка летить до зеркального залу, бере що-небудь питне. Водичка, коньяк, горівочка, хто що може. Дівчата і всі сюди. У ротику, в дзьобочку, то єсть. Стоп, в дзьобочок, набираємо води. Дзьобочку, так, о. Повний і полетіли, так. Полетіли, крилами махаємо. Крилами махаємо, беремо повний ротик води. Повний, чуть-чуть. Стоп, а що ми прилетіли? Повний ротик води набираєте, або коньяк, хто що може. От подивіться, як мама це зробила. Мама знає, як це робити. Добре. Смахо, повний ротик води. І полетіли по колу. По колу. Хопа. Повний ротик води набирає. Кожна голубка стає напроти свого голуба. Дівчата, робите крок назад. Голубки, крок назад від свого голуба. Голуби, розкинули ноги. Повний дзьобочок води має. Повний дзьобочок води. І так, дівчата набрали, стали далі. Дівчата, трошки далі, далі. І пурскаємо на яйці, пурскаємо. Мокрі. Тож злітаємо, пара за парою. Полетіли далі. Розвернулися і в другий бій. Такого прекрасного, чарівного, натхненного танцю. Зараз кожен голуб цілює в дзьобочок свою голубку. В дзьобочок кожен голуб. І сідає на передголубки. Кожен голуб присідає на передголубки. Кожен мужчина на передголубки задом, задом до голубки. Задом до голубки. Нижче. Так. О. І кожна голубка скаче на коркоші своєму голубу. І... Вище, ще трошки вище, поїхали! Вище, поїхали! Вище, дивіться! Є! Коркоші, пахне! Свату сідайте! Встаємо! Встаємо! Просто відпочити! Опа! Молода пара заводить!